Привіт-привіт! Хочемо вам показати трикотажну, ось таку класну піжамку для дівчинки від бренду Татошка. Ось так вона виглядає. Повністю це 100% бавовна, м'який, приємний матеріал. Ось такі класні принти. Краї виробу йдуть на манжетиках. Комфортний круглий виріз горловини. Ось так всередині, без ніякого додаткового утеплення. І штанці йдуть з ручного завуженого крою на манжетиках. Пояс, гумочка і ось такий трикотажний матеріал. Дуже крута базова піжамка, придбати можна на нашому сайті iLoveMami.com.ua.